Вівторок, 13 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Не виявили ані згорілих шин, ані слідів безпілотника. Експерти МАГАТЕ не змогли встановити причину пожежі на Запорізькій атомній станції. Одні заговорили українською, а інші просять Путіна допомогти. Восьмий день на Курщині триває операція ЗСУ. Подробиці у нашому дайджесті. Це тварі якісь, де наше правительство? Наше Путін, все хуже. Путін, помоги, пожалуйста. Помоги, пожалуйста. Звичайний похід до магазину ледь не забрав його життя. У Дніпрі медики рятують чоловіка, який потрапив під обстріл гіпермаркету в Костянтинівці. Вставляю банкомат карточку. Нікопольщина залишається під постійними обстрілами. Сьогодні ворог атакував вранці і вдень, застосовував дрони камікадзе, важку артилерію і РСЗВ «Град». Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінія електропередач. Атакувала російська армія і Криворіжжя. На Грушівську громаду спрямувала безпілотник. Була пожежа швидко ліквідована, саме головне, без постраждалих, без руйнувань. І детальніше про ситуацію на Нікопольщині. Зранку окупанти скерували впіві камікадзе по житловим кварталам прибережної громади. Там побували наші кореспонденти. Подивіться навкруги, тут немає жодної криші, тут немає жодного сантиметру української землі, на яку не прилетіло оце неподобство. На вулиці, де проживає Антон, від початку повномасштабної залишилось жити менше десятка людей. Майже щодня вони потерпають від дронів та ворожих обстрілів. Цього разу близько 5-ї ранку окупанти били з артилерії. Прямий удар прийшовся якраз по гаражу чоловіка. Дісталося і будинку, каже, вже не вперше. Я був вдома, ось тут. Попередні прильоти були 23 серпня 23-го року. 6 июля, також 23-го року. Ну і також їх було дуже-дуже-дуже багато. І ну, самі бачите, це ось моя хата. Будинок сусідів пані Світлани вщент знищило вороже залізяча. Постраждала і оселя жінки вже втретє. Через безпекову ситуацію разом з родиною Світлана виїхала з берегової лінії ще у грудні минулого року. У мене повністю розрушена кухня, коридор, ванна, туалет немає, нічого. Це там півбудинку немає в мене. А сьогодні це знову криша, вікна повилітали. От двері ще стоять. Ну, а так все в хаті все розбите. Тут немає що ремонтувати, кругом тріщини. А от пані Тетяна разом з родиною продовжує жити на береговій лінії. Вже взялися за інструменти, латають дах та вікна. Декілька прильотів були прямо от поруч з нашим будинком, постраждали будівлі знову. Тільки радує, що люди не постраждали, а будівлі так і пошкоджені електромережі. Каже, рідну домівку покинути не може, немає куди їхати, та й не може залишити своїх тварин. Ну, ми прихистили декілька котів, і всього їх около десятка, тому покинути тварин на призволяще, ну, і хоча будівля і постраждала, але в ній можна проживати. Тому якщо стане зовсім критично, коли вже ну, не буде несильні можливості, то можливо так. Загалом на Нікопольщині внаслідок ворожих обстрілів постраждали з десяток приватних будинків, господарчі споруди та лінії електромереж. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11-го каналу. Чернігівщину вночі окупанти атакували дронами, постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок влучання пошкоджені декілька будівель, виникла пожежа, її загасили. Обійшлось без загиблих та постраждалих. А по Сумах окупанти вдарили ракетами, обстріляли інфраструктуру, є поранений. Без електро- та газопостачання залишилась частина населення міста. Тривають рятувально-відновлювальні роботи. Всю ніч ворог бив по Херсону і передмістю. За майже 8 годин ворожих атак 10 постраждалих. Одна жінка померла в реанімації. Серед поранених дві дитини 5 та 7 років. 5 херсонців ушпиталили.
Та я була на першому етажі. І дитина 7 років була зі мною в другій кімнаті. Тільки перелякалася дівчина, що внучка прибігла, забрала дитину. Це бачите, що робиться. Не виявили ані згорілих шин, ані слідів безпілотника. Експерти МАГАТЕ не змогли встановити причину пожежі на Запорізькій атомній станції. Нагадаємо, займання сталося 11 серпня на одній із градирень. Начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко повідомив про чергову провокацію окупантів, заявив, що ті підпалили автомобільні покришки. Російська ж сторона, як зазвичай, в усьому звинуватила Україну. Мовляв, ЗСУ скинули на територію станції безпілотник. Обидві версії відкинули фахівці МАГАТЕ. Кажуть, пожежа найімовірніше почалась у внутрішній частині вежі. Нині загрози витоку радіації на станції немає. Вони десь в кілометрі, приблизно в кілометрі від блоків. І на блоки це ніяк не може нанести будь-яку шкоду, тому що вони зараз не використовуються як охолоджувачі. А якщо б вони використовувались, тоді була небезпека зупинення охолоджування реакторів. Но зараз реактори в сплячому такому режимі, їм достатньо тієї невеличкої кількості води, яка потрапляє з басейнова. На Курщині вже заговорили українською. Восьмий день, як триває українська операція на території РФ. Україна вперше визнала, що ЗСУ дійсно прорвали кордон Росії. За словами головнокомандувача, Україна контролює 1000 квадратних кілометрів території РФ. Росіяни з регіону хутко виїжджають, службовці пачками здаються в полон, а пропагандисти в паніці, методички не працюють. Більше дивіться далі. Слава Україні! Заговорили українською та вітають військових ЗСУ. Така реакція деяких місцевих, що лишились на Курщині. Таких вже небагато. Але ви українською говорите? Так, я хоч і не українка, але по-українськи, так. Понад 120 тисяч жителів області були евакуйовані. Тепер центральні проспекти в регіоні виглядають так. Центральна площа Соджі. В мережі також взялись порівнювати, як опір чинять росіяни і як українці. Наприклад, на цих світлинах енергодар у 22-му році, який окупували росіяни і сотні українців, які вийшли проти путінського режиму. І ось на цій фотографії Суджа не вистачає лише перекоти поля. Вчора українська влада вперше офіційно визнала, що Збройні сили проводять операцію в Курській області. Головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що українські війська контролюють приблизно 1000 квадратних кілометрів території Росії. А Володимир Зеленський навіть спрогнозував, що Курськ – це фінал Путіна. 24 роки тому була катастрофа Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Американський інститут вивчення війни ж повідомляє, Україна за тиждень взяла під контроль стільки ж територій, скільки Росія окупувала за весь 24-й рік. А так росіяни на початку повномасштабного вторгнення проводжали своїх службовців на так звану СВО. Нині ж настрої росіян різко змінились на відеозвернення із проханнями допомогти. Це тварі якісь, де наше правительство? Наше Путін, все хуже. Путін, помоги, пожалуйста, там села розбивають. Вже навіть російські пропагандисти волають. В полоні ЗСУ майже 2000 російських службовців. З'явились навіть кадри особливо патріотичних воїнів російської армії. А це вже на першому каналі Росії налякано говорять про більшу загрозу з боку України. В кінці серпня, на початку вересня, гадаю, буде ще більш потужна наступальна операція зі сторони України. Не виключено, що це буде на півдні. Знов намагатиметься перерізати сухопутний коридор Криму. В цей час 225-й окремий штурмовий батальйон ЗСУ показав відео з Дар'яно-Суджанського району. На ньому бійці зривають російський прапор з адмінбудівлі після зачистки. Добросаво. Подожди.
Прорив кордону РФ має допомогти Україні мати більше впливу на переговорах. Про це говорять українські і західні чиновники. А сенатор-республіканець Лінсі Грем під час вчорашньої зустрічі з президентом Зеленським назвав український наступ сміливим і чудовим. Казали, що Київ впаде за 3 дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися. І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії. Це сміливо і чудово. Марко Ручка, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Надавав інформацію про переміщення ЗСУ та розташування ТЦК у Дніпрі. За держзраду судитимуть агента РФ. Ним виявився місцевий мешканець, якого завербували росіяни. Обвинувачений приховано знімав відео військових частин та ТЦК, а потім надсилав окупантам через Телеграм. Докази правоохоронці виявили в мобільному телефоні та комп'ютері підозрюваного. Наразі фігурант під вартою. Розтрати на понад 10 мільйонів гривень посадовці в міської ради Дніпра підозрюють у закупівлі військового обладнання за завищеною ціною. Схему розробив директор одного з департаментів разом зі своїми підлеглими. Слідство встановило, лише на приладах нічного бачення та тепловізорах посадовці переплатили понад 5 мільйонів гривень. Всім фігурантам повідомили про підозру, на них чекає суд. А поки організатору оборудки обрали запобіжний захід тримання під вартою з внесенням застави у 2 мільйони гривень. Його поплічникам оголосили про домашній арешт у нічний час. Уламок влучив просто в око. У Дніпрі рятують одного з постраждалих від ракетного удару по Костянтинівці. Нагадаємо, 9 серпня російські війська вдарили по гіпермаркету. В результаті ворожої атаки загинули 14 людей, з них троє – це діти. Постраждали 44 людини, серед них і Євген. Ледь притомного чоловіка доставили до дніпровської лікарні. Від нього ні на хвилину не відходить його кохана дружина. Що пережила родина у той страшний день? Деталі дивіться у сюжеті. Навколо лежали люди. Кров. Все в крові. Діти, дорослі, жінки кричали. Вогняне, калке все. Секунда, і я опинився під уламками. 9 серпня – день, що раз і назавжди закарбується в пам'яті жителів Костянтинівки, коли звичайний похід до магазину вмить перетворився на справжню трагедію для півсотні людей. Євген тільки-но вийшов з гіпермаркету, зупинився, аби зняти готівку. Коли заходить в екомаркет, банкомат не працював. Це, напевно, доля така. Виходжу. Банкомат вже працює. Вставляю в банкомат картку і відбувається вибух. Все, що пам'ятає Євген, це стовпи полум'я та кров буквально повсюду. І хлопець, який попри свої травми схватив Євгена за руку та допоміг вибратися з-під завалів металевих уламків. Я опинився під уламками. Хлопець, що був поруч, каже: «Батя, виходимо!» Зібрав всі сили, випав на вулицю, а навколо лежали люди. Кров, все в крові. Діти, дорослі, жінки кричали. Було страшно. Тоді у Костянтинівці серед метушні Євген просив одне – подзвонити дружині та повідомити, що з ним все гаразд. А в той час його кохана Віра вже була на місці удару. Нас не пропускали, я висадилася пішком до гіпермаркету, до шкандибала. Коли я прийшла, я дивлюсь, що наша машина стоїть і кругом непонятно що зривається. Зараз подружжя розлучається хіба що коли Євген на операціях. А коли з'являється вільна хвилинка, Віра тримає за руку, цілує та підтримує чоловіка. Все ж таки 41 рік разом, зізнається подружжя. Порізно вже не можуть. Як же його одна відпущу? Євген єдиний, кого доставили саме у дніпровську лікарню. Наразі він в реанімації. Все тіло побите,
є струс головного мозку, черепно-мозкова травма, дуже пошкоджене ліве око. Та найважча травма лівої очниці. Уламок залетів глибоко в мозок. Уламок залетів, ви бачите, майже до центральної лінії мозку. Ось тут добре його видно. Він доволі значних розмірів і з усіх сторін він прикритий мозком. Цей уламок, це стороннє тіло, по своїм характеристикам, воно не металевої щільності. Ми думаємо, що це, можливо, кусок капелини. Вже за кілька годин після того, як ми поспілкували з Євгеном, йому вилучили уламок. Ці кадри просто з операційної. Ситуація виявилася більш складною, ніж ми очікували. Це не капель, а це скло. Скло доволі таке тверде, товсте, але з гострими краями. Тому була загроза пошкодження судин. Далі на чоловіка чекає тривала реабілітація. Втім, прогнози, кажуть лікарі, добрі. Та єдина мрія у Євгена – порибалити на Дніпрі з онуком. Та побити власний рекорд – карп вагою у 8,5 кілограмів. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Зеленодольськ та Апостолове будуть з водою. На Криворіжжі запустили останню нитку водогону «Інгулець-Південне». Її протяжність – 26 кілометрів. Загалом водогін може перекачувати 400 тисяч кубічних метрів води. Вже незабаром вона має з'явитись у громадах району. Запуск першої води в канал на Зеленодольськ та Апостолова. Да, буде ще наповнення каналу, буде пусканаладка, але вода є і перспектива є. Добудована четверта нитка водогону. У Кам'янському до Дня молоді нагородили найактивніших юнаків та дівчат. Відзнаки отримали волонтери, спортсмени, науковці та інші. Загалом відзначили з півсотні людей. Детальніше далі у матеріалі. Артисти, студенти, активісти, волонтери та навіть вчителі їх нагородили з нагоди Міжнародного дня молоді. Сьогодні для мене дуже важливий день, як для керівника молодіжної ради, тому що дійсно сьогодні були відзначені члени молодіжної ради. Це гордість, тому що молодіжна рада працює плідно і волонтерить, і проводить різноманітні заходи. Нас завжди чують, нам допомагають, нас підтримують. І це головне. Вітання приймали переможці конкурсу «Молодіжний лідер Кам'янської міської територіальної громади». Номінацій було 8. Творчі, спортивні, виробничі та наукові досягнення, волонтерство, громадська діяльність, а також надія громади. Чесно, для мене стало неочікуваністю саме перемога у цій номінації. Я дуже цього прагнула і довго до цього йшла. І я пишаюся тим, що можу бути частиною активної молоді міста Кам'янського. І щиро вдячна тому, що нашу молодь дійсно підтримують, наші досягнення бачать. Дуже класно, що є такі, напевно, змагання, нагороди. Що якраз підтримують дітей, молодь, і це дуже впливає на людей. Вони, якщо отримали щось, ну вони хочуть щось ще робити більше. Прикольно, що творчість так хвилює людей, і я в цій номінації виграв. Це класно. Приходьте на виставу «Ромео і Джульєта» 20 вересня. Півсотні відзначених юнаків та дівчат – це молодь, яка вже зараз долучається до розвитку та культурного життя Кам'янського. Серед запрошених гостей і керівництво міста та району. В даний час ці важкі для країни часи. Наша молодь захищає нашу країну на фронті, займається волонтерством, підтримує соціально незахищені верстви населення. Наша молодь представлена у всіх сферах життєдіяльності нашого міста. І сьогодні я маю честь нагороджувати наших молодих людей, бо молодь завжди була, є і буде рушійною силою будь-якого суспільства. Обрати переможців, зізнаються організатори, було важко, бо кожен з учасників працює заради нашої спільної перемоги. Катерина Шевченко, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі в день 25 градусів, вночі плюс 15. Атмосферний тиск – 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе!